Прикарпатський агроліс отримав нового керівника. Відтепер обласне комунальне агролісогосподарське підприємство очолюватиме Олег Олійник, до слова, безпартійний. Відповідне рішення ухвалила 13-та сесія Івано-Франківської облради. Традиційно перед погодженням депутати поцікавилися окремими питаннями щодо роботи Олега Олійника. Ми розуміємо, що стан агролісу зараз в дуже складному стані і дуже багато роботи лежить перед вами на майбутнє щодо змін на краще цього комунального підприємства. Скажіть, будь ласка, які саме недоліки і чому до такого стану дійшло дане підприємство під керівництвом попереднього директора? І що було зроблено з вами самим особисто, щоб цього всього не допустити? Щодо моєї роботи, перш за все, будуть розроблені заходи, вже розроблені заходи щодо поліпшення і посилення заходів з охорони та збереження лісових культур і щодо якісного лісовідновлення та створення цілих лісових насаджень. Площа лісогосподарських земель, що у підпорядкуванні облагролісу, майже 75 тисяч гектарів. Це 12% лісів області. Депутати побажали новоспеченому керівникові, аби такими чималими площами розпоряджалися з розумом. Зокрема, всі свої наступні дії агроліс повинен погоджувати із місцевим населенням та сільськими головами. Чи правильно я розумію, що ви не вбачаєте наявності незаконних рубок облагролісу і ви не вбачаєте наявності тої катастрофічної ситуація, яка сталася з підприємством. По цьому факту, які висловлені на сайті, ми не знайшли тільки по одній сільській раді листа Терновиця, що не погоджено. Це проведено службове розслідування і винні вже наказання. На дальніше таких питань більше не буде виникати. Ми погоджуємо навіть головне користування, яке ми не маємо погоджувати з головами сільських рад і з населенням, щоб не виникали ніякі конфлікти. Контракт із Олегом Олійником буде укладено на наступну п'ятирічку. На посаді гендиректора агролісу він змінив багаторічного керівника Ігоря Шумегу. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.